Йоанна 10.7. По правді, по правді кажу вам, я двері вівцям, говорить Ісус Христос. Правдиві двері, які ведуть до спасіння, ведуть до життя вічного, ведуть до благодаті, до повноти. Ось я стою біля дверей і стукаю. По правді, по правді кажу вам, я двері вівцям. А він далі стукає і церкви, будучи глухими. Не відкриває цих дверей. Вони поставили свої двері. Свої, чуєте, католицькі, православні і протестантські. І ти входиш в ті двері, бо інших не знаєш, де знайти. А Христос каже, я двері. По правді, по правді кажу. Я двері для овець, для дітей Божих. Христос хоче бути з тобою. Тому далі Він говорить вже конкретно до кого? До кожного з нас. Він хоче вечеряти, написано з тобою, тобто в однині. Христос хоче бути з тобою. Він хоче, щоб царство Боже наповнювало з людьми, тому що Він прийшов заради того, щоб не тільки царство Боже явити, а й щоб царство Боже наповнилося ким? Людьми, дітьми Божими, щоб ваша віра була в силі являти те, що обіцяне Богом, щоб ви потрапили під благодать, а не під закон. Бо закон залишається за дверми якими Ісуса Христа? Ти входиш, там нема закону, там є Царство Боже, там і діють зовсім інші закони, закони віри.